Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Тригубова і я рада вітати наших гостей. Сьогодні це Володимир Кривий, начальник відділу по роботі з персоналом управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області. І Нодар Махмудов, старший інспектор по роботі з персоналом управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області. Вітаю вас, друзі, в нашій студії. Говорити ми будемо про роботу управління і про те, які навчальні заклади відомчі готують людей, готують спеціалістів для роботи в пенітенціарній системі, в пенітенціарній службі України. Давайте почнемо з того, що розповімо, так, хтось з вас розповість про те, що це Державна кримінально-виконавча служба України, чим вона займається і які покладені на неї завдання. Ну, я хочу презентувати нашу систему, систему виконання покарань. Ну, по-сучасно вона звучить, Державна пенітенціарна служба України, конкретно десь у нас управління Миколаївської області. Ну, спочатку я хочу дати загальну характеристику нашої системи по всій державі. Ну, хочу довести до вас деякі цифри. Значить, станом на 1 січня поточного року в 177 установах, що належить до сфери управління Державної пенітенціарної служби України, тримається на обліку 79 тисяч осіб. На обліку у 669 підрозділах кримінально-виконавчої інспекції перебуває майже 88 тисяч засуджених до кримінальних покарань, які не пов'язані з позбавленням волі та адміністративних стягнень. При цьому у 23 слідчих ізоляторах та 8 установах виконання покарань з функції ЗСУ тримається майже 16 тисяч осіб, з них на стадії досудового розслідування майже 2 тисячі осіб, судового розгляду до винесення вироку більше 5 тисяч осіб. Також у 140 кримінально-виконавчих установах тримається більше 62 тисяч осіб, це у нас по Україні. І також у 9 колоніях максимального рівня безпеки тримається 3820 осіб. У 40 колоніях середнього рівня безпеки для неодноразово засуджених тримається майже 24 тисячі осіб. У 34 колоніях середнього рівня безпеки для перших засуджених тримається 18 тисяч осіб. В цій студії ми неодноразово зустрічалися з представниками вашої служби і говорили про те, що і у вашому виступі вже також прозвучало про те, що різні є колонії, різні є установи, так, за режимним забезпеченням і за режимом утримання. Давайте поговоримо про Миколаївську область. Що є у нас, які є установи в нашій області? Що стосується Миколаївської області, ну, перше, я хочу сказати, воно також управління Державної пенітенціарної служби України Миколаївської області входить в загальну структуру кримінально-виконавчої системи нашої держави. І я спочатку хотів дещо сказати з історії становлення саме пенітенціарної служби Миколаївської області. Так, 22 квітня 1998 року, відповідно до концепції основних напрямків реформ кримінально-виконавчої системи України, указом президента було створено Державний департамент України з питань виконання покарань. Тобто він був до цього в складі Міністерства внутрішніх справ, а в зв'язку з реформуванням в нашій системі він був виведений і створений як самостійний орган виконання покарань. На цей час, як я вже наголошував, відповідно до указу президента України 2010 року про оптимізацію органів центральних органів виконавчої влади, Державний департамент з питань виконання покарань був реорганізований Державну пенітенціарну службу України як центральний орган виконавчої влади, діяльність якого спрямовується, координується Кабінетом міністрів України через міністра юстиції України. Ну, загальна структура Державної кримінально-виконавчої служби Миколаївської області включає в себе органи керування, центральні та місцеві кримінально-виконавчі інспекції, установи виконання покарань, слідчий ізолятор. І також в склад наших установ входять державні підприємства, які займаються виробничою діяльністю.
Сама структура також області включає себе 7 пенітенціарних установ, в яких на сьогоднішній день тримається близько 4 засуджених та ув'язнених, і 25 територіальних підрозділів кримінально виконавчої інспекції, на яких на обліку перебуває близько 3 тисяч засуджених до покарань без позбавлення волі. А от дивіться, ми ніколи не говорили про те, це багато чи мало для області, от така кількість установ? Ну, в принципі, все це по територіальному признаку, є кримінально-виконавчий кодекс, і все це планово проводиться. А з чим пов'язана така кількість, наприклад, в Миколаївській області, в Сумській, там, наприклад, інша кількість? Ну, це населення, в першу чергу, це населення. Правопорушення, населення, злочини. В другу чергу, це вже правопорушення. Кількість, так, злочинів, кількість, які саме здійснюються на території цієї області, де знаходяться установи, так? І, тут ще за деякими ознаками, іменно по кримінально-виконавчому кодексу, не буду довго розпространятися, в нас також перебувають на утриманні, засуджені з інших областей, їх не дуже невелика кількість, в тому числі за деякими ознаками, теж до кримінально-виконавчого кодексу, жителі нашої області в інших областях утримуються. Крім того, що є люди, які відбувають покарання в цих установах, дійсно є люди, які працюють в цих установах. Який кадровий потенціал у нас в нашій області? Можливо, вже надару не надамо слово, так? Будь ласка. Я хочу сказати за один із основних пріоритетів Державної кримінально-виконавчої служби України. Ну так, а потім про кадри обов'язково, тому що це важливо дуже. Одним із основних пріоритетів діяльності Державної кримінально-виконавчої служби України – це є створення ефективної системи добору та підготовки кваліфікованого персоналу. Державна кримінально-виконавча служба України, це запровадження спеціалізованої системи освіти, яка похоплювала всі види навчання від початкової освіти, від початкової професійної освіти до повної вищої освіти. Тому що сама по собі робота в установах виконання покарань – це специфічна така робота, і тому потрібна певна психологічна підготовка. Бо умови праці, вони не зовсім, як сказати… Не такі, як оригінальні, скажімо. Незвичні. Так, і тому необхідно… Підготовка, специфічна підготовка. Забезпечення кваліфікованим персоналом. На сьогодні, чи вистачає нам кадрів? Чи щось потрібно зробити для того, щоб їх стало більше? Як це відбувається взагалі? Прийом на роботу, підвищення кваліфікації, наприклад, вже тієї людини, яка вже працює? Давайте з цього почнемо. Хочу сказати, в першу чергу, забезпечення персоналом. Є у нас проблеми з комплектуванням, на жаль. З чим це пов'язано? Пов'язано, в першу чергу, це ще не дуже, скажімо так, грошове забезпечення відповідає, так сказати, загальним нормам, але в цьому напрямку держава проводиться. Тобто навантаження більше, чим платня, за яку люди працюють і повинні працювати як належно. Тим паче в нас люди працюють, і от я хочу довести до вашого відома також, що організовують проводу роботу і засуджені та ув'язані Державні кримінально-виконавчі служби нашої області 1676 працівників. Із них 434 особи – це офіцерського складу, 832 особи – це сержанти та прапорщики, і 121 особа – це по кримінально-виконавчій інспекції. Як я вже раніше наголошував, це виконання покарань, не пов'язаних з позбавленням області. Також я хочу доповнити те, що на протязі останніх років кадровий потенціал нашої служби позитивно змінився. Так, допустимо, із 2600 осіб начальницького складу 638 мають повну вищу освіту, 302 особи мають юридичну освіту, 164 педагогічних працівників, 4 медичних працівників, 204 особи мають інженерно-технічну освіту. В середньому ми за рік приймаємо десь на службу десь около 200 осіб. А дивіться, ми в цій студії нещодавно спілкувалися з представниками
служби з надзвичайних ситуацій, і там у них також говорили про вступну кампанію, про відомчі виші, які є в цій системі, так? І там є така у них, ну, трохи не... скажімо, незвична така ситуація, їм на зараз вже не можна приймати на роботу людей, так, на службу людей, які не закінчили відомчих вузів. От у вас як? У нас чуть-чуть попроще. Ні, у нас критерії, звісно, ми, так? Да, у нас є свої... З гуманітарних, з технічних ви берете, а потім вже вони перенавчаються, так? Да. Ну, якщо потрібно. У нас є свої відомчі навчальні заклади. Ну, ми теж про них поговоримо, так? Да. І за гражданки, скажімо так, ми теж набираємо людей з відповідною освітою. Якщо не обов'язково закінчити виш, який знаходиться у вашому відомстві, то які загальні критерії прийому на роботу? Яка це потрібна, повинна бути людина, так, з яким, з якою освітою і з якими якостями, скажімо так, внутрішніми особистості? Ну, за як відбір проходить? Відбір так, у нас, ну, як не звичайні організації. По-перше, проводиться відбір особового складу, в першу чергу це медичні волі, тому що робота в нас сама, як ми вже раніше говорили. Майже військова структура, так? Да, військова структура. І тому потрібно Певні навики, і стан здоров'я, і фізична підготовка. І це є в нас відомчі нормативні документи, які все це регламентують. І... Психолог працює на якій стадії прийому? Так, точно, так. Значить, психологи в нас навіть є у кожній установі, в тому числі в управлінні, в нас є психолог, який працює безпосередньо з особовим складом. І він якраз активно приймає участь у відборі кандидатів на службу. Ну, відбор кандидатів на службу проводиться з 18 років і до 30. Ну, освіта, як я вже говорив, вища освіта. Ну, приходять наші випускники, я вже наголошував, три в нас відомчих навчальних закладів. Це на посади офіцерського складу. На посади молодшого начальницького складу, це сержанти, прапорщики, щоб більше зрозуміло було. То ми набираємо загально-середньою освітою. Ну, там служба у нас для молодшого начальницького складу подобова, сутки через троє. І, значить, по заробітній платі у нас сьогодні мінімальна заробітна плата, ну, прийомна служба, 1300 гривень, а середня заробітна плата цієї категорії персоналу 1840 гривень. Для офіцерського складу теж старт, скажімо так, 2100 гривень і 2800 – це середній заробіток. А під час того, якщо людина, ми поки що продовжуємо про тих людей, так, які приходять без вищої освіти чи з вищою освітою, але не профільного вишу, чи є можливість перенавчання, може підвищення кваліфікації, може самого навчання, так, вступу до, ну, заочно, наприклад? Є така можливість? Безпосередньо, колеги, надам. Що потрібно для цього? Давайте розкажемо. Для цього потрібно бажання, перш за все. Так. Якщо є бажання, то можна. Можна безпосередньо... написати заяву куди. Якщо це є бажання поступити і навчатися у вищому навчальному закладі відомчому, надати документи до відділу по роботі з персоналом, зробити навчальну справу і пройти вступну кампанію. Давайте вже таким більш чином... детально будемо торкатися тих вишів, які є у вашому відомстві. Ще раз перелічимо їх і потім будемо говорити про те безпосередньо, які спеціальності, які є факультети, чому там можна навчитися і що мати вже після отримання диплому. На даний час в Україні існує три відомчих навчальних заклади. Це Київський інститут кримінально-виконавчої служби, який знаходиться при Національній академії внутрішніх справ у місті Києві. Є Чернігівський юридичний коледж, який з 99-го року готує фахівців для Державної пенітенціарної служби України, а також є Харківська академія Ярослава Мудрого, юридична. При цій академії є спеціальний факультет номер 9 для підготовки кадрів для Державної пенітенціарної служби України. Ці навчальні заклади готують фахівців від молодшого спеціаліста до магістра. Таким чином, факультети існують різні – психологія, правознавство, правоохоронна діяльність. Таким чином,
Термін навчання складає від 3 років 6 місяців до 1,5 року. Це 1,5 року – це заочне навчання. А відомчий вуз, він, відомчий виш, він, ну, наприклад, є такі факультети, де живуть і навчаються, так? Тобто не тільки у гуртожитку, скажімо так, а ну, така військова, от як у військовому училищі, наприклад. Ну, там, от, це, курсанти, це, так? Курсанти, не військові. Угу. Як у військовому а є училищі? Спеціальності гуманітарні, наприклад, там, де немає от такого, не курсанти. Ну, тому що, знову ж таки, якщо брати службу по надзвичайним ситуаціям, там є і така форма навчання, і така форма навчання. У нас навчання. Теж, так, да, от якраз Нодар говорив, вже в нас це факультет номер 9 Національної академії імені Ярослава Мудрого, там, ну, як звичайні студенти вони навчаються. Київський інститут внутрішніх справ, Чернігівське училище, це Чернігівський коледж юридичний, там навчається, ну, як військові заклади. Я хочу попросити нашого режисера вивести на екрани номер телефону і адресу сайту. Тому що, якщо хтось зацікавиться і захоче більше інформації отримати від представників відділу по роботі з персоналом, ви можете зателефонувати або ж зайти на сайт і там отримати більш повну інформацію, ніж ми можемо вмістити в нашу програму. Ми ж продовжуємо. І розкажіть, будь ласка, от система навчання. Людина навчається, отримує диплом потім. Тому що багато хто стикається з тим в інших спеціальностях, так що не можуть знайти роботу. Можливо, в вашому відомстві такого не буває. Як от підбір кадрів? От людина приходить до вас з дипломом, чи її направляють з вишу до, наприклад, нашого управління в Миколаївській області, чи до іншого. Чи він просто приходить і каже, а я от в Миколаєві виріс і хочу працювати саме в нашій області, хочу вдома працювати. От як це відбувається? Ну, я хочу сказати, що це повністю навчання в наших учбових закладах проводиться за державним замовленням і персональний розподіл, тобто гарантоване працевлаштування. Курсанти на протязі навчання, вони постійно у нас бувають на практиці, вже практично засвоюють свої знання вже на місцях у наших установах. І однозначно, і ще раз хочу повторити, це за рахунок бюджету навчається і розподіляється, ми не маємо права, як так сказати, відмовити після закінчення, тому що така система передбачена всіми нашими нормативними документами. У кожній системі існує, знову ж таки, післядипломна освіта, так і можливість підвищувати свою кваліфікацію. Як це відбувається у вас? Це якісь семінари у тих вишах, які знаходяться у вашому відомстві? Це якісь, може, загальні, якось збирають? Як взаємодія відбувається в цьому плані? Ну, у нас зараз Нодар більш детально. У нас є також свої відомчі училища професійної підготовки, не так називається, в Білій церкві і Дніпродзержинці. Ага, тобто середня ланка існує, так? Середня ланка, Нодар більш детально може розповісти. У нас існують училища первинної професійної підготовки та підвищення кваліфікації. Це Білоцерківське училище первинної професійної підготовки, Дніпродзержинське та Хмельницьке училище професійної підготовки. В цих училищах безпосередньо людина, яка приходить до нас працювати, проходить первинну професійну підготовку. Кожен працівник його навчають за конкретною його спеціальністю, відповідно до його посади, на якій він працює. Також раз у 4 роки наші працівники проходять курси підвищення кваліфікації в тих же самих училищах первинної професійної підготовки. Робота з персоналом – це не тільки робота з тими, хто навчається, так, з тими, хто приходить, але й з людьми, які вже багато років працюють, так, є вже постійними працівниками, роблять кар'єру, скажімо так. І це і психологічна робота, мені так здається, тому що, знову ж таки, ми наголошували на тому, що робота специфічна, психологічне навантаження величезне на тих працівників, які працюють. Як от з того виходять психологи? Можуть працювати, наприклад, є колонія, є штатний психолог, який працює, я так розумію, з засудженими. А от для працівників,
Є якийсь фахівець, чи їм потрібно їхати до Миколаєва, там, з Ольшанського, чи можна спілкуватися з тим психологом? Так, є таке. У нас у кожній установі є підрозділи по роботі з персоналом, і там є відповідна посада. Як часто можна звертатися? Ну, звертаються, по-перше, в чергу самі ці психологи, вони працюють з персоналом на постійній основі і індивідуально. Ну, як це ціла система роботи з персоналом, там є відомчі нормативні документи, то це робота... якісь перевірки психологічного стану, так? Так, обов'язково, так. Це передбачено всім цим, і робота в цьому активно проводиться. Ну, я ще хочу додати, в цьому плані також активно наші психологи працюють і з персоналом в якому плані? Соціальна робота з персоналом, з членами їх сімей активно працюють у нас, скажімо так, профспілкова організація в нас є атестованого і вільнонайманого складу. Значить, активно працює асоціація ветеранів Державної спеціальної служби Миколаївської області. Також ми в цьому плані, часто у нас проводяться дуже спортивні змагання, ми активними є учасниками спортивні змагання серед силових органів Миколаївської області, і завжди займаємо там призові місця, збірна команда нашого управління, ну, скажімо так, на хорошому рахунку, і ми завіваємо постійно. Це, в свою чергу, також допомагає так стреси зняти особового складу. Тобто активно проводиться ця спортивна масова робота і профспілкова організація. Ну, тут я хочу, може, таки похвалитися, в якому плані, що, допустимо, наші співробітники також приймають участь от, в спортивних змаганнях на рівні нашої держави. Серед наших органів пенсіарної України. Також, ну, якось прикладу привести, є у нас спортсмен такий хороший, Борзило Сергій, він в минулому році зайняв перше місце по Україні серед пенсіарних служб з офіцерського триборства цієї категорії. Також ігрові види спорту. Активно з футболу декілька років назад збірна команда Пенсіарної служби України приймала участь у змаганнях серед пенсіарних установ Європи. І от у нас є такий співробітник Таранищенко Володимир, він якраз був капітаном цієї збірної команди України, яка представляла нашу державу в Європі, скажімо так, і був визнаний кращим гравцем цього турніру. Це один із таких яскравих прикладів. Тобто ці питання активно у нас проводяться, і вони якраз психологічна допомога якось дають нашим співробітникам. А як відбувається взаємодія, співпраця, обмін досвідом між такими відділами, як ваш, і управліннями? І в рамках служби, і, можливо, є міжнародне співробітництво. Є таке? Міліція, вона співпрацює з Румунією. От наші були в Румунії нещодавно, наші міліціянти. А от як у вас? Ви вивчаєте досвід західних колег? Може, хтось вивчає наш досвід, тому що він також багатьох. Так, в цьому плані також проводиться робота. Значить, активно наші співробітники виїжджають за... Ну, країни Європи, і якраз от психолог по особовому складу декілька років назад була спеціально організована Радою Європи спеціальна програма, їздили для обміну досвідом до Швейцарії, Німеччині були, в Польщі наші співробітники часто виїжджають, більш тісні зв'язки найменно з цими країнами. А що є такого цікавого і позитивного в роботі європейських ваших колег, щоб, ну, вам хотілося, щоб у вас було в нашій системі, скажімо так, і чи щось, може, впроваджується вже? І що у нас є такого цікавого і корисного для них? Можете розказати? Ну, чисто по-людськи, як фахівець, який ви ж вивчаєте, ви ж хочете, щоб ваша робота вона була більш позитивною, більш корисною, скажімо так. Чи є щось таке, що хочеться впровадити? Хочеться впровадити, так. Звісно, в першу чергу це сама організація служби, іменно організація служби і робота з персоналом в тій країні. Вона більш там
детально, ефективніше проводиться, на нашу думку. Тут досвід прийняти є що. В організації служби, соціальний захист персоналу, ну і наші колеги з інших країн також, коли вони прибувають, вони теж якийсь позитивний досвід приймають. У нас на даний час декілька відрізняється система. Ну, ми інтегруємося, так сказати, в європейську систему. Тобто, і ми можемо взяти і там, і вони в нас можуть взяти ці позитивні взагалі, приклади. А взагалі, то відгуки якісь, може, ви читали, може, ви особисто спілкувалися з кимось, хто працює на Заході? От взагалі, то наша система, її стан сучасний, як вони оцінюють? Ну, вашої роботи, не будемо говорити про якісь там побутові речі, чи ну, проблем багато, але все ж таки от про наших співробітників, от як працює система? Тут є... Ну що вони, тому що ну, такий погляд з боку, так, він завжди якось так, ну все краще подивитися, так, чим внутрішньо. От що кажуть? Ну, кажуть, можливо, критикують, можливо, хвалять щось кажуть позитивно. Критикують саме, скажімо так, якщо критикують, ну це конструктивно. Ну, це нормально, да, тому нормально, що да. Ну, системи ж різні. Да, в організації умови тримання є деякі питання у наших західних колег виникають. До... А що кажуть хорошого? Хорошого, то, як наголосити, це, звісно, на персонал. Персонал у нас, незважаючи на деякі наші трудності, ті, які я говорив вище, все-таки вони відмічають, що працюють патріотичні і віддані своїй справі співробітники. Ну, тут я ще якийсь приклад можна привести. У нас навіть є дуже багато, десь близько 20 династій працюють у наших установах. І це то один із прикладів цього, що це їх теж, ну, наших західних колег, вони звертають на це увагу і хвалять, скажімо так, що у нас дякую. Якась приємственність. Дякую, дуже дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Приходьте до нас ще, будемо розповідати про роботу Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області, взагалі-то у всій державі. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей в нашій студії, в студії телеканалу «Миколаїв». На все добре.